Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Сьогодні з вами ведуча Тетяна Ярошик, а у нас в гостях співачка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів, викладач вокалу Вікторія Чайка завітала в гості на 12 канал. Привіт, Вікторія. Привіт. Сьогодні дуже рада тебе бачити в нас в передачі в арт-вітальні. Ми почали передачу сьогодні із звучання твого шикарного голосу, і це була арія «Кармен» з опери «Кармен». Це така
одна з родзинок взагалі світової класичної музики. Дуже яскравий, дуже такий темпераментний, ну і дуже вокальний номер. Взагалі, ти вважаєш себе співачкою класичного стилю, чи ти можеш виконувати музику інших жанрів, наприклад, там естрадну музику, народну музику? І як ти себе знайшла? Якщо вважати себе вокалісткою, то, звичайно, що академічного плану, але я можу виконувати як естрадні пісні, народні, але в академічному стилі, і, звичайно, що класичні твори. Як я себе знайшла, це взагалі дуже такі, дуже цікаве питання, тому що в мене в сім'ї професійною музикою не займається ніхто. Колись... Перший професійний музикант. Так, тому що колись моя бабуся і прабабуся мали дуже гарні голоси, народні голоси, і дійсно це було настільки гарно, коли ми збиралися за якимось святковим столом, і от лунали ті колядки, якісь пісні в два голоси, це було дуже гарно. І, мабуть, звідти пішло моє така любов до пісні. Тому що я, наскільки себе пам'ятаю, ще з самого маленького дитинства я співала завжди кругом, де тільки можна, по дорозі йшла до школи, співала завжди. А що ти співала, йшла по дорозі? В школу теж вчили на уроках музики? Я любила дуже, як всі діти, я любила те, що почула по телевізору, там, по телебаченню, те і співала. Ну, сучасне щось таке. Дуже була цікава пісенька, але я її в студії не буду співати. Така жартівливого характеру. Я її любила виконувати, коли ми збирались, наприклад, приїжджали в гості. В Херсоні в нас є родичі. Дуже любила, коли я її співала, бо мені було там років 3-4, а я вже цю пісню так майстерно обігрувала. А, напевно, пісня дуже доросла. Так. А як ти от визначила, ну, як ти для себе знайшла Кармен? Ну, повернемося до першого нашого номеру. От класична музика. Чому Кармен? От ти себе асоціюєш з цією героїнею? Мені здається, що зовні ти дуже подібна. Тембрально звучить шикарно голос. Як ти вживалася в роль? Кармен для мене трошки, я б сказала, роль, яка мені не притаманна, так я би себе асоціювала. Тобто, якби тобі запропонували, Вікторія, будь ласка, ми тебе запрошуємо в оперний театр на роль головної героїні, Кармен? Ти би погодилась? Залюбки. Ага, казала тільки що, тобі не притаманна. Так. Вона просто сама по собі, я така людина м'яка. І люблю виконувати в основному драматичні твори. От я дуже добре себе почуваю, коли йде якась драма. Кармен, до речі, теж там є драматичні уривки. Взагалі цей образ дуже цікавий. І мені дуже він подобається. Тобто, коли я працювала над цим образом, я і здебільшого себе теж відкривала в якихось нюансах, тобто знаходила через цей образ. От. Який був шлях до класичної музики, от, щоб співати Кармен? Це ж треба не одну арію вивчити, заспівати, пройти, щоб, наприклад, вже зараз мати репертуар такого класичного напрямку. Так, це теж цікаве питання. Тому що, як я вже казала, любила співати ще з дитинства, але моя мрія була грати на гітарі. Так, я закінчила музичну школу по гітарі, і коли я вже поступала, я поступила в Луцький педагогічний коледж, там гітари не було. І от моя мрія все була пов'язана з гітарою, я дуже хотіла розвиватися саме в цьому напрямку. А співати я любила завжди, але ніколи не думала, що я можу співати. Вже потім, згодом, коли я поступила до Києва, так само я навчалася в Драгоманова, в нас був хор, і там така легенда нашого факультету, Байда Людмила Анатоліївна.
я там співала в хорі, і якось я не дуже розуміла те. Тобто в мене виходило співати, тембр, він ж від природи, як є, так і він завжди з людиною. І ніби голос є, ніби все добре, але щось мені не вистачало для того повного щастя в тому голосі. Ти просто в хорі не хотіла співати, ти хотіла співати сольно. Можливо, так. І вже... Я багато працювала, в мене були хороші викладачі, але саме більше я хочу подякувати своїй викладачці Надії Григорівні, яка дійсно от дала, можна сказати, нажала на ту кнопочку, яка запустила цей весь процес класичного вокалу сольного саме. Тому що вона дуже доступно і легко донесла мені цю манеру виконання і техніку. І вже з цього, я коли насправді зазвучала і відчула оце звучання, що голос може так мій звучати, ті вібрації в тілі, якісь такі, які я раніше не відчувала, там, наприклад, я була дуже здивована. Мене настільки захопив цей процес, що... я забула за все. За все, що можна, що я хотіла. От мене повністю поглинула ця академічна манера співу. Теперішній час вона не настільки популярна, наприклад, як естрадна пісня, але поціновувачі класичної музики завжди були і будуть. Тобто це рахується музика більш така вишукана і такого, як кажуть, вищого шару суспільства нашого. Тобто її не всі люблять, не всі вміють чути так, як потрібно, і відчувати. Хоча по всіх психологічних дослідженнях саме класична музика найбільше має вплив на покращення настрою людей і виходу з різних там депресивних станів. Тобто саме класика. Скільки в репертуарі в тебе є класичних творів і в основному яких композиторів твори ти виконуєш? Насправді дуже багато в мене в репертуарі. Я коли влітку я час від часу так собі там складаю репертуар свій, то я була здивована, тому що дуже багато від, наприклад, барочної музики і до сучасної класики, тобто охоплює широкий спектр. Але мені дуже подобається виконувати, колись я любила виконувати барочну музику. Зараз мені подобається от саме якісь такі твори, наприклад, Сен-Санс, там, опера «Самсон і Даліла», мені дуже зараз вона імпонує, і я вивчаю цей репертуар. Та сама «Кармен», щось таке, що на чому розвивається голос далі, тому що ж немає вдосконалення меж. І хочеться далі його якось вдосконалювати, розвивати. Тому я стараюсь підбирати собі такий репертуар, який може розкривати голос далі. Але ж розкрити голос – це від тебе залежить, твоя вокальна техніка і заняття щоденні з собою, власне. Але класична співачка, вона, я не уявляю, як вона може бути сама на сцені. Це завжди має бути хтось. Це, в першу чергу, акомпаніатор, концертмейстер, який буде озвучувати, давати музику, або це має бути колектив. Чогось в мене класична музика завжди асоціюється з оркестрами. Так. Симфонічними, коли там потужно звучить, і тоді голос по-іншому сприймається. Дуже по-іншому. І взагалі, якщо ми вже таку тему затронули, то я би хотіла звернути увагу на те, що в нас в Луцьку насправді дуже популярна естрадна музика і народна музика. В нас є волинський хор і взагалі. А от класична музика, вона дуже так скуднувата. Можливо, тому люди і, як сказати, вони не знають цієї музики, вони не вміють її слухати, тому що її потрібно вміти слухати, трошки щось більше знати. Вона нас не настільки популярна, але наразі зараз в світі багато постановок класичних опер і взагалі концертів і відео, які знімають оперні співаки, вокалісти класичні. Дуже цікаві, дуже цікавий підхід, і воно якось по-сучасному все
сприймається. Просто мені здається, що в нас в Луцьку, от саме в нас, треба за це більш серйозно взятися. Це для мене це болюче питання. Тому, що... тому напевно, твоя місія – розвивати напрямок класичної музики в нашому місті. Наприклад, коли я там подорожую Європою, я бачила неодноразово постановки в різних оперних театрах, але найбільше мене вразило – це в Вероні, на відкритий амфітеатр, на відкритому повітрі, тобто де глядачі можуть споглядати, там Аїда, опера була Аїда, Боже, з супердекораціями. От ти, щоб, ну, отак от для глядачів навіть 12 каналу зрозуміти цей масштаб, це не тільки, це маса туристів, і не тільки туристів, і всі хочуть побачити це дійство, яке відбувається в цьому відкритому амфітеатрі. Часто замки використовують, Вікторія, так. То тому у нас є, я знаю, проекти, коли оркестри дають концерти у нашому Луцькому замку. Можливо, це так само можливість і для тебе проявити себе як виконавець у класичному стилі і організувати концерт у нашому замку. Можливо. З ким би ти хотіла співати? В нас колективів у Луцьку не дуже багато, які грають класичну музику. З ким ти співпрацюєш і з ким би ти хотіла ще надалі співпрацювати? Ну, я вже співала з нашими колективами місцевими, з усіма, я б сказала. То ти дуже популярна. Те, що бажання є велике, взагалі співати, виконувати твори. І хотілося б ще більше, щоб було. На жаль, от зараз такі карантинні умови, воно якось ще менше використовується. Оці концерти, заходи, їх насправді дуже мало, але хотілося, щоб їх було ще більше. Тому що це невід'ємна частина розвитку суспільства. Не можемо ми бути без культури. Це насправді так важливо і дуже гостре питання. Бо зараз, коли дивишся на реформи, які відбуваються в світі, в нашій країні, всі звертають увагу на якісь такі речі, звичайно, без яких ми не можемо жити. А вже культура, ну, це таке питання, доволі таке, ну, от є та й добре. Так? Чомусь завжди існує така думка, що культура – це на таких добровільних засадах має так, бути, тому що це безкоштовно. Дійсно. Але самі музиканти, самі виконавці, вони ж мають гарно виглядати, і вони мають мати достойний відпочинок так. І все необхідне в житті, щоб виходити на сцену і відчувати себе от справжньою артисткою. Так, дійсно. Ти рахуєш себе солісткою якого колективу, от на даний момент, які існують у нашому Луцьку? Ну, наразі я скажу так, що я працюю зараз дуже тісно з концертмейстером. Є така дуже хороша піаністка, одна із найкращих піаністів у нас в Луцьку – це Грішина Ольга Юрівна, яка працювала в свій час в консерваторії Київській, як концертмейстер. І вона зараз у нас працює в коледжі культури і мистецтв імені Стравінського. Я теж там працюю. І ми з нею маємо декілька проєктів і тісно-тісно співпрацюємо. Це дійсно людина висока, я б сказала, в культурі, і в якої можна і повчитися, і з нею дуже цікаво співпрацювати. Я би дуже хотіла, щоб в нас в Луцьку був свій симфонічний оркестр. У нас є камерні оркестри, в нас є естрадно-симфонічний, духовий оркестр. Який тепер залишу об'єднати всіх. Так, я завжди дивуюся, чому в нас немає от дійсно такого колективу, який би об'єднав всіх талановитих музикантів. В нас настільки цікаві музиканти, такі всі професійні і талановиті, якщо б всіх з'єднати, це було б щось. Чому цього немає, я не можу собі. Це в майбутньому. Я думаю, це питання вже неодноразово піднімали. Про муніципальний оркестр і муніципальний так. хор. Я от. Думаю, що це питання згодом вирішиться, якщо вже воно, як кажуть, вже запит пішов у всесвіт, значить це питання рано чи пізно вирішиться. З якими колективами ти ще співпрацюєш? Я співпрацювала, коли працювала в філармонії з Кантабіле. Дуже мені подобалось. Камерний оркестр Кантабіле під керівництвом
Товіярівці. Товіярівці. Дуже мені подобалось там працювати. Як так само ж іде такий професійний підхід. Я працювала в нашому музично-драматичному театрі і співала з естрадно-симфонічним оркестром. Так, і мені теж дуже подобалось, тому що там вже був інший репертуар. Там вже якраз була оця класика і естрада, і все воно так для мене було по-новому, тому що виконувати якісь такі твори класичні – це одне, а коли ти виконуєш естрадні твори – це вже трошки інше. І воно теж для мене було по-новому і дуже цікаво. Дуже мені подобались ті концерти, які проводилися, і ті виступи, і ті люди, які приходили на ці концерти. Це було, мабуть, найкраще, що могло бути, тому що там... Ну, наш глядач вдячний. Так, так. Наш глядач, саме лучани, дуже полюбляють відвідувати концерти. І не дивлячись на те, що деколи на вистави не повний зал глядачів, то на всі концерти насправді аншлаги. Це дуже приємно. Так, дуже. Я ще співала, ну і співаю так само конмото. В нас є такий в Луцьку камерний оркестр під керівництвом Олександра Хомика. От теж люди, які збираються, це музична школа, на рівні музичної школи дуже професійний колектив і гарний підхід. Мені подобається, як вони працюють і який репертуар вони вибирають. Також я співаю із духовим, аматорським духовим оркестром під керівництвом Анатолія Вихованця. Це для мене такий оркестр дуже рідний, я б сказала. І дуже люблю я цей оркестр і люблю роботу, яку робить Анатолій Андрійович, завжди в нього цікаві твори, він завжди бере дуже цікавий репертуар. І в нас на концерті, коли я виступаю, в нас немає, практично немає повторень. Ми завжди щось нове вчимо, якісь нові пісні, якісь відкриваємо нові твори, то дуети, то якісь квартети. Ну, цікаво, мені подобається цей підхід. Ну, а те, що я кажу, хотіла би, то більше я б хотіла, щоб дійсно в нас був якийсь такий колектив, симфонічний оркестр, тому що дійсно, коли ти співаєш і тебе супроводжує симфонічний, отакі, наприклад, на початку було відео, де я співала з симфонічним оркестром під керівництвом Миколи Чорного, це оркестр студентський. Я теж в захваті була, коли я прийшла на репетицію, що студенти от так професійно грають і дійсно так акомпонують. Це ж теж важливо, щоб оркестр слухав, так, слухав вокаліста, а це ще й студенти. Так що я... Це їхня майбутня професія, так, і саме там вони навчаються музиці вже професійно. А для глядачів 12-го каналу я хочу запропонувати професійне виконання твору у... саме в твоєму виконанні, Вікторія Чайка, отож для глядачів 12-го каналу. Thank you.
талант, твої здобутки, твої знання, які ти набувала протягом виконавської діяльності, я знаю, що ти передаєш своїм вихованцям. Скільки в твоєму житті займає педагогічна діяльність і скільки років ти як викладач вокалу? Ой, наразі педагогічна діяльність займає дуже багато, і в основному та концертна діяльність, яка в мене є в моєму житті, це суто на моїх таких засадах іде з моєї ініціативи, тому що дуже люблю я співати, і без цього я жити не можу. А педагогічна діяльність займає більшу частину. Теж люблю своїх вихованців. Є такі талановиті діти, що просто дивуєшся, які дійсно голоси приходять. Я саме говорю за академічний спів, тому що в нас іде класична постановка голосу, а там вже вони собі вирішують, чи вони хочуть естрадній манері співати, чи вони там хочуть далі продовжувати навчання в академічній манері співати. І я дуже-дуже радію, коли студенти говорять мені, що їм подобається твір, там якась арія, яку я даю, чи романс, чи я даю слухати якусь оперу, і вони мені приходять, розказують. Це просто для мене така віддушина, і дуже тішуся. Як ти вважаєш, найцінніше те, що ти даєш своїм учням на заняттях? Ну, звичайно ж, ти даєш основи вокалу, вокальної техніки і інших всіх навиків, які потрібні вокалісту. А ще, от чим ти відрізняєшся від всіх інших викладачів вокалу? От як ти думаєш, в чому твоя, така, як кажуть, фішка викладачам? Я, мабуть, можу сказати з впевненістю, що моя фішка – це ще паралельно психолог, я б сказала, того, що я працюю в основному з підлітками, а підлітки – це свої такі окремі питання, і дуже часто вони приходять і виносять свої якісь певні проблеми, тому що не може голос звучати, коли є якісь психологічні нюанси. І буває так, що дитина приходить, і ти дивишся, що там йде якась зажатість, якась скутість, а треба той голос розкрити. Треба якось підійти до неї, щоб вона хотіла співати. Дуже-дуже так цікаво буває по-різному, але це насправді важко для мене, тому що я дуже переймаюся цим. Я можу вночі не спати, думати про ту дитину. Дуже багато різного. З твоїх уст прозвучало, щоб голос звучав, потрібно бути в гарному настрої і психологічно бути всім задоволеним у житті. Що ти робиш для того, щоб твій голос звучав? В першу чергу це кожного дня потрібно займатися. Бо навіть коли не займаєшся там тиждень, тиждень це куди не йшло, там 2 тижні, буває так, що там канікули якісь, чи десь кудись поїхали відпочивати, чи просто вирішила трошки відпочити, і все. І це відразу відчувається, що потрібний якийсь час, щоб трошечки його назад поставити, той голос. Тобто має бути система, системний підхід – це обов'язково. Не можна так, що ти поспівав сьогодні, через тиждень ти прийшов і так само звучиш. На жаль, хотілося б, не можна. Потім це, звичайно, сон. Має бути обов'язково хороший сон, гарний настрій, менше переживати. Це, звичайно, так ідеалістично звучить. В житті воно так не буває. Хто тобі піднімає настрій? Чим ти собі піднімаєш настрій? От проснулася Віка, йде дощ. І нема настрою. Я думаю, що в мене такого, в принципі, немає. Того, що я якось просинаюся, і кожного ранку я дякую за те, що я проснулася, тому що такий час ми живемо, дуже не знаю, що буде далі. Я завжди вірю в найкраще. І я просинаюсь і думаю, взагалі-то я коли засинаю ще, я собі складаю такий список, що я маю робити, для того, щоб мені було цікаво
власне, проснутися. Максимально себе завантажити якимись такими справами. І обов'язково там має бути щось дуже таке цікаве, що я захочу. От я коли просинаюся, думаю, Боже, ну нарешті, в мене навіть буває так, що я засинаю і думаю, швидше би той ранок настав, щоб я швидше прокинулася. Ну, сьогодні я також проснулася, з тою думкою, що слава Богу, сьогодні зйомки, і сьогодні Вікторія прийшла до нас в студію 12-го каналу. Складаючи план нашої передачі, я дуже хотіла, щоб ти сьогодні, напередодні новорічних різдвяних свят, заспівала різдвяну пісню, чи колядку, чи щедрівку, що є в твоєму репертуарі, і щоб порадувати наших глядачів. Так, можу заспівати кусочок колядки, яку я безмежно люблю. Вона мені така якась дуже рідна і дуже така ніжна, і взагалі, мені здається, вона передає якраз той настрій свята. Казковості. Так, так. Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тихім сні. Браво, Вікторія! А сьогодні у нас в гостях була співачка, лауреатка всеукраїнських та міжнародних конкурсів, викладач вокалу Вікторія Чайка. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічей на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».